Примушення місцевих бійців ДС не встановили, що пожежа виникла в котельні магазину «Радіотех», де знаходився один твердопаливний котел. Сам магазин знаходився на першому поверсі цегляної двоповерхової будівлі, покрівля залізобетонна. На момент прибуття площа пожежі становила 2 метри квадратних. Рятувальники одразу ж подали на ліквідацію пожежі вогнегасячі засоби. О 12:53 пожежу вдалося локалізувати, а о 12:59 повністю ліквідувати.